Україна найбільша серед європейських країн та, на жаль, досі залишається білою плямою на міжнародній мистецькій мапі. Закордонній спільноті часто бракує інформації про актуальні культурні події. До того ж, більшість із них відбувається у Києві. Та цього року Zenko Foundation вирішила змінити ситуацію. Неприбуткова організація, що підтримує сучасне вітчизняне мистецтво, виступила з ініціативою щодо заохочення інтернаціональної культурної співпраці. У мальовничому карпатському селі Татарію протягом 2 днів відбувався форум «Zenko Platform». Яке наше завдання? Представити зріз українського надбання українського мистецтва за кордоном. Хто за кордоном, з найближчих європейських країн – це Польща, Австрія, Німеччина, Угорщина, які розуміють нас, і ми розуміємо їх. У Карпати на Zenko Platform з'їхалися представники українських і європейських арт-студій. Вони читали лекції, ділились досвідом за круглим столом під час панельних дискусій, воркшопів та семінарів. Цель создання Zenko Platform – це площадка, на якій можуть зібратися представники культурних учреждень, організацій і обговорити питання о сотрудничестві, о поділитися опитом. У рамках форуму відкрили унікальну виставку сучасних митців «Дух часу». У виставкових залах розмістили роботи 3 поколінь сучасних вітчизняних митців. Zenko Foundation традиційно має чим здивувати. Сьогодні тут відкрили виставку сучасних українських митців різного віку та з різних частин України. «Поза часом» – так називається інсталяція художника Антона Логова. Крісла, двері, старі обгорілі дошки та рамки для картин – усе це частина пострадянської епохи, яка ще досі існує з нами в реальному часі. Дошки, які обгорілі, деякі в тріщинах, і вони нагадують нам якісь події воєнних часів. Тобто це конфлікт на Донбасі, це нестабільність яких економічних ситуацій, тобто фізичне і абстрактне. Цікавить вплив українсько-російської війни на сучасне українське мистецтво і Єву Шулік. Письменниця, автор численних публікацій про сучасну культуру, вперше в Карпатах, каже, за останні роки в Україні відбулось багато фундаментальних змін, як у суспільстві, так і у арт-просторі. Я останнім часом досліджую українське сучасне мистецтво, тому що зараз пишу книги під назвою «Мистецтво конфлікту». Дуже цікаво, що відбувається з сучасним мистецтвом в той час, коли Україна перебуває у стані війни з Росією. Я почала досліджувати його з початком революції на Майдані, адже надзвичайно цікаво було побачити, як змінилося мистецтво в наші дні. Експозиція «Дух часу» побудована згідно із тематичними, жанровими, видовими пріоритетами і трансформаціями, котрі супроводжували українське мистецтво останню чверть століття. Це цікава робота художника Олексія Сая, який під час Майдану почав робити так само портрети вибухів. Ці речі – це вибухи. Вони зроблені з звичайного алюмінієвого профілю. Сучасна культура – це не тільки Київ та великі міста України. Вона має об'єднювати усі частини нашої країни, ділиться Віктор Сидоренко, художник, директор Інституту проблем сучасного мистецтва. Митці, які тут саме в Татарові, це не митці Києва, не митці, так сказати, Львова, це митці з усієї України. Картина «Критичний градус» Василя Цаголова – одна із найбільших робіт, представлених на виставці. Художник намалював її ще до Революції Гідності. Так і називався проєкт. Призрак революции. Ну, а потом это все случилось. Это не то, что предвидение, но просто оно в воздухе витало, и не только у нас, везде были какие-то протесты, и оно актуально было не только для нас, а как бы для всех. Поэтому такая тема социальная. Відвідали Zenko Platform та виставку «Дух часу» делегації європейських країн. На відкриття приїхав і губернатор Прикарпаття Олег Гончарук разом із своєю сім'єю. Те, що саме в Татарові
я вражений. І те, що ми сьогодні побачили, якраз саме комунікацію нас, українців, з представниками Європейського Союзу, це є знаковим. І це ще раз підтверджує те, що все-таки, що наше Прикарпаття є культурною столицею нашої держави. Побачити твори сучасних українських митців можна безкоштовно. Виставка «Дух часу» експонуватиметься у арт-просторі відпочинкового комплексу «Коруна» протягом місяця. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини. Телеканал «Раї».